Взяти участь у змаганнях з футзалу запросили дітей з багатодітних, малозабезпечених сімей та тих, чиї батьки загинули під час проведення АТО. За першість змагалися команди Бережанського, Заліщицького, Збаразького, Чортківського, Теребовлянського та Шумського районів. Наша школа почула, що тут будуть змагання між школами, і ми приїхали. Дуже подобається футбол, і я вже футболом займаюся 6 років. Кожна команда має шанс на перемогу, і сильніший переможе. Декілька годин запеклої боротьби визначили фіналіста. Юні чортківські футболісти забили переможний гол команді з Бережан. Третє та четверте місця посіли гравці з Теребовлянщини та Шумщини. Кубки та грамоти фіналістам змагань вручили працівники поліції. Вони побажали гравцям подальших переможних голів на міжрегіональних змаганнях. Футбол, міні-футбол для дітей, які перебувають в тих життєвих обставинах, для дітей, які є батьки, які учасники АТО, які потерпіли від різних протиправних посягань, для дітей учнів інтернатних закладів. Спорт об'єднує, спорт допомагає розвиватися і за спортивними дітьми, за успішними дітьми майбутнє нашої держави. Сьогодні ми зібралися команди 6 районів, фіналісти районних змагань. Ну, я думаю, зараз розпочнуться ці заходи і фінал покаже, хто сильніший і хто кращий. У змаганнях приймають участь 60 дітей з 6 районів. Це діти з сімей зі складних життєвих обставин, діти переселенців, діти учасників АТО, інтернатних закладів. Фіналісти цих змагань будуть проводитися регіональні фінальні змагання по західному регіону. І переможці відповідно західного регіону поїдуть в фінал в місті Полтава, який відбудеться 1 червня цього року.